Доброго дня! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з роботом, що був створений на базі конструктора REV Robotics, який представляє собою поєднання алюмінієвих та пластикових деталей. Минулого разу ми з вами роздивилися механічну складову цього робота, а саме, які в нього особливості та як він працює. Цього разу ми спробуємо з вами запрограмувати цього робота, але зробимо керування роботом дистанційним, тобто за допомогою джойстика. Але ви знаєте, що для того, щоб керувати роботом за допомогою джойстика, це також треба запрограмувати. У нас є два варіанти, як це зробити. Ми можемо програмувати нашого робота в середовищі Android Studio на мові Java, або ми це зробимо за допомогою середовища, яке називається Blockly Developer, і це дуже проста мова програмування, яка є графічною мовою програмування. Взагалі, Blockly – це бібліотека для графічного представлення програмного коду. Ви використовуєте такі графічні одиниці, які називаються блоками, для того, щоб збудувати концепцію своєї програми. Ви знайомитеся та використовуєте логічні вирази, змінні, цикли тощо. Ви можете не звертати увагу на синтаксис програми, що є дуже важливим при текстовому програмуванні, а звертати увагу саме на логіку та алгоритм вашої програми. Тому таке використання Blockly робить написання вами програми та програмування робота дуже зрозумілим та простим. Тому сьогодні ми будемо програмувати нашого робота саме за допомогою бібліотеки Blockly Developer. Це зробить наше заняття веселішим. Ми відкриваємо браузер та вбиваємо адресу, яка також є у нас налаштування. В даному випадку це 192.168 і так далі. Вибираємо. І тепер ми можемо вибрати режим, в якому будемо працювати. Нас цікавить режим програмування. Створюємо нову програму. І у нас відкривається ось такий стандартний набір. Те, що завжди пропонує це середовище розробки. Перш ніж почати працювати, програмувати, подивимося, що в нас є. Ліва частина – це те, що нам може запропонувати наше середовище розробки. Те, що зрозуміло всім – це логічні вирази, це наші іфи, це порівняння, це true, це not, це цикли, while або відзначення до значення, це повтори протягом певного часу, це математика, текст, це списки, можна створювати змінні, які використовуються в будь-якій частині програми, функції, це головна частина, тобто main, ми робимо щось, ми визиваємо щось. І коли створюється основне тіло програми, тобто функція main, нам треба чекати, поки наша програма буде запущена з нашого планшету. Тому нам треба використовувати ще один метод, який називається call. В даному випадку ми використовуємо call test1, так називається наша програма, і ми чекаємо, коли буде запущена вона саме з планшета. Звертаємо увагу, що вона вже є в нашому шаблоні. Також нам сьогодні буде потрібен геймпад. Бачимо, що в нього є декілька варіантів. Left stick, right stick та напрями, в яких ми можемо його рухати. Це координати X, тобто одна площина, та координати Y, це інша площина. Ми можемо використовувати керуючий вплив на мотори, як по одинці, так і одразу на два мотори можна подавати напругу. Подається або 0, або 1. Відповідно, якщо 1, то мотори рухаються, 0, мотори стоять. Це також дуже зручно використовувати при керуванні з допомогою джойстика. Те ж саме використовується для сервомоторів. Є панель, що дозволяє працювати з сенсорами. В даному випадку це наш color сенсор. Він працює в трьох каналах RGB, Red, Green і Blue. А також він може розрізняти
чи взагалі є перешкода перед ним, чи немає. Такі прості дії. Що ми з вами зробимо? Ми подивимося на наш шаблон, функція main. Функція main очікує, коли програма буде запущена з планшета. Далі виконується цикл while, поки ми не припинимо виконання нашої програми, тобто поки не вийдемо з планшета. Спробуємо керувати нашим роботом за допомогою геймпаду. Нехай буде ось таким чином. Тут я можу вибрати свій мотор. У мене є лівий та правий мотори. Але перш ніж зробити друге значення, треба розуміти, що в даному випадку мої мотори будуть рухатися в протилежні боки. І якщо вони будуть рухатися з однаковою потужністю, тут можна вибирати потужність, то наш робот буде обертатися на місці. Для того, щоб такого не було, потрібно інвертувати один мотор. Ми можемо це зробити, поставивши значення потужності мінус. Це ми можемо зробити в математиці. І далі, знов-таки, я вибираю геймпад. Це буде змушувати нашого робота рухатися вперед-назад. І пробуємо запустити його. Протягом наших зустрічей ми з вами познайомилися з різноманітними роботами. Це були найпростіші роботи на базі конструктора LEGO Education V2 2.0. Та дійшли ми до робота, створеного з металу, який виконує дуже складні механічні завдання та який має складну будову. Відкривайте для себе світ робототехніки, вивчайте механіку, фізику та програмування з цікавістю та захопленням. Якщо ви хочете продовжити знайомство з робототехнікою та більш детально її вивчати, знаходьте школи робототехніки в вашому місті та вчіться створювати власних роботів і відкривайте для себе дуже цікавий новий світ.